Ну, дивіться, як ви бачите, це другий парламентський саміт. Минулого року це було в Хорватії, а тепер вже в Празі. І сказати, що такої, знаєте, такої дуже обмеженої спрямованості немає. Тут говориться про те, що Крим має бути обов'язково звільнений, і в всіх виступах виказуються ті чи інші підходи, які притаманні державам. Те, що стосується меджлісу кримськотатарського народу, ми вважали доцільним звернути увагу, а то 69 делегацій, принаймні на ранок була така кількість, ми вирішили звернути їхню увагу на те, що тотальні репресії, переслідування і російські окупанти, Москва поставила своїм завданням витіснити кримських татар, і щоб як можна, щоб це з їх точки зору швидко так здійснювалося до репресій, переслідувань. Ми тут говорили і про Нарімана Джеляла, і про 189 вже політв'язнів, з них 123 кримські татари. Про них ми все говорили, але додали, що Москва поспішає заселяти Крим своїми громадянами, вже майже 1 мільйон. І тут, можливо, так перше дуже чітко і жорстко прозвучала наша позиція. Вона абсолютно така чітка, про те, що жоден, хто поселився в Криму за період окупації, не має права залишатися в Криму. Вони всі мародери, вони прийшли покрадені, і тому така позиція має розділятися, на нашу точку, всім світовим співтовариством. І друге, це про майбутнє Криму, статус. Дуже чітко було сказано, що ми це бачимо як трансформацію існуючої Автономної Республіки Крим і міста Севастополя в національно-територіальну автономію, яка буде повністю здійснювати свої повноваження відповідно Конституції України і забезпечуватиме наступні умови. Перше – це непорушність територіальної цілісності української держави. Друге – це реалізація кримськотатарським народом свого права на самовизначення на своїй рідній землі. Третє – це забезпечення рівних прав і свобод громадянина на території Криму, абсолютно всіх равних. І четверте – це сталий розвиток Криму як території, де мають жити добробуті всі люди, які його населяють. І третя наша позиція, про це дуже чітко також було в виступі, бо я виступав від імені Меджлісу, це питання щодо підтримки повсякденної кримськотатарського народу в окупованому Криму і, зокрема, через визнання злочину 1944 року, депортації кримських татар, як акту геноциду, здійсненого комуністичним режимом СРСР. При цьому ми подякували парламентам Литви, Латвії і Канади. И очень коротко, как известно, в рамках Крымской платформы Украина ставит перед собой задачу имплементации в украинское законодательство ряд законопроектов. Один из таких, это закон о коренных народах, был принят накануне первого саммита Крымской платформы. Что касательно других законопроектов, идет ли сейчас активная работа? Ну, ви знаєте, я іноді там, де можна, говорю, можливо, все в деталях, а там, де йде кропітка робота, іноді трошки обмежуюся, але тут скажу, що робота над проєктом закону про статус кримськотатарського народу продовжується. Скажімо, повільно вона зараз йде, і тут треба трошки посприяти, щоб Верховна Рада України, можливо, десь відновила свою взаємодію з Венеціанською комісією, щоб розглянути всі ці
зауваження, які з її боку мають бути, бо її туди цей проєкт спрямували. Але ми цю тему обговорюємо з всіма делегаціями. І я знаю, що буквально в ці дні на зустрічах з головою Верховної Ради України Русланом Стефанчуком принаймні 2 спікера, голови інших парламентських делегацій, вони цікавилися, як йде робота над питаннями, пов'язаними зі статусом кримськотатарського народу. Ми пояснюємо нашим партнерам і нашу позицію щодо Конституції України в частині Кримської автономії. Тобто тут робота йде, але ми всі усвідомлюємо, що зараз найголовне – це зібрання максимально всіх сил, щоб досягти перемоги, і всі інші питання, вони не є другорядними, вони можуть вирішуватися одночасно, але вони не мають один одному заважати. І слава Богу, як мені здається, всі питання пов'язані з трансформацією нині існуючої Кримської автономії, ці питання ніяк не заважають успішним діям українських військових.